Хмельничанка Катерина Дідова зараз перебуває за кордоном. Свою трикімнатну квартиру здала безкоштовно вимушеним переселенцям ще на початку повномасштабної війни. Заяву на отримання компенсації їй подавала довірена особа. Певно, що десь в березні це було. Мені прийшла виплата 23 травня 265 гривень 86 копійок. Більше з тих пір ніяких виплат не було. Жінка говорить, за кордоном сама знімає житло і не має змоги платити комунальні за мешканців своєї квартири. Волонтерка Наталія Паламарчук, яка займається безкоштовним поселенням переселенців, розповідає, ті родини, які погоджувались прихистити в себе людей, отримали компенсацію лише за березень. За два дні, за 30-31 число, це по 17 гривень з людини. Все, до сьогоднішнього дня більше ніхто з власників не отримав ніякої компенсації. Подавати заяву на компенсацію комунальних платежів люди мають щомісяця до 5 числа до органів місцевого самоврядування, розповідає начальниця обласного відділу енергозбереження та тарифної політики Наталія Лисак. Заявою, де вказати свої реквізити, картківський рахунок, на який мають поступити кошти, кількість переселенців і таким чином зможуть отримати компенсацію. Органи місцевого самоврядування відповідно до 333 постанови узагальнює інформацію, яка приходить в їхню громаду, передає на обласну військову адміністрацію. Обласна військова адміністрація відповідно формує реєстр узагальнений по всій області і передає на Міністерство регіонального розвитку. Чиновниця говорить, кошти з державного бюджету надходять вчасно та радить людям більш ретельно стежити за вказуванням рахунків в заяві. Людина може в електронному вигляді подати документи на отримання компенсації органу місцевого самоврядування. Постанова передбачає перелік документів, які мають подаватися. Наталія Лисак каже, якщо людина не подала заяву вчасно, кошти за втрачені місяці вона не отримає. Загалом, за її словами, 9825 жителів Хмельниччини подало заяви на отримання компенсації за комунальні платежі за безкоштовний прихисток переселенців. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.